Дозвольте представлю, Дмитро Сай, координатор проєкту. Доброго вам ранку. Ми анонсували, були хвилювання. Ми думали, як же це воно буде 6 червня. Перший етап, я так розумію, завершився. Діліться враженнями, підсумками і емоціями. Доброго ранку. Рад вас бачити знову. Так, дійсно, вчора закінчився проєкт. Тільки повернувся в 9 вечір, повернувся з Знесенської з командою, в якому працювали. Враження дуже позитивні, ми теж дуже-дуже хвилювалися, як пройде, що буде, на які місця поїдемо, що дивитися. Пройшов добре, було 75 учасників, 75. Дітей. Була з Миколаївської області, з міста Миколаєва, самого Вознесенська, були зовсім різні діти. Трошки ми не очікували, були з 10 років до 17 років. Тобто нас а які ваші очікування були? Давай. Очікування були десь 13 років. 13, да, тобто... такі малесенькі. Ще, можна сказати, 10 років. Так, да. Тобто, і відповідно почали змінювати програму, але ця якби молодша група була окрема група. Вони зробили все на рівні з іншими групами. У них було відео, було фото, були інші якби відео, на екскурсії вони також їздили разом з іншими. Тобто вони були повністю на рівні з іншими групами. 75 учасників. От давайте, як все розпочиналось? Ось вони зібралися, і з чого все почалося? Наприклад, напевно, закрутилося, завертілося, так? Да. Розпочалося 1 червня. Ми приїхали в Вознесенськ, команда приїхала трошки раніше, 31-го, щоб підготуватися. Ми проводили це на базі спеціальної Вознесенської спеціальної школи. Потім 1-го був відкриття. Відкриття прийшли всі діти, було приблизно трошки десь 78 десь чоловік, 80 чоловік. Ось і вони після привітання вони були розподілені по командах. І вже працювало. У нас було 5 команд за кольорами. Вони працювали в цих командах. Кожного дня в них були заняття. Нам пощастило. Нам пощастило, у нас була фотографія, було відео. До нас приїжджали режисери, як американці, це Габріел і Марк. Габріела Бушілова і Марк Айзак. Вони зняли фільм про Бузький гард. І також да, вони були заняття з відеозйомки для учасників школи. Також були режисери і з Миколаївського телебачення, також з журналістики з нашого університету Чорноморського імені Петра Могили. Дуже багато, окрім того, були заняття з блогінгу для них. Також до нас доєдналися кафедри екології. Вони провели заняття з брендингу, який був пов'язаний з екологією. Тобто такий був дуже багато було занять різного плану. І ми давайте завершити багато, думку, да, і я вас переб'ю. Завершити думку, що ви хотіли. Ми вийшли на такі, як так назвали, медіапродукт. Майже по кожному заняттю в кінці у нас була така виставка, умовно, вистава талантів. І діти презентували якусь наробку свою. Було і відео, були і фотографії, були і розробки бренду їх власного, були і соціальні мережі. От про це ми й поговоримо. Я пропоную зупинитися на відео. Я знаю, що два дні була відеошкола, вибирали локації Вознесенську. Давайте побачимо, як це було. Одной из достопримечательностей города является Савская ротонда, ставшая визитной карточкой Вознесенска. Она является собой 8 колонн, поддерживающих сферический купол. Царская ротонда была возведена в 1837 году приезду императора Николая I. Ротонда была расположена в замечательном и ухоженном городском парке с мощенными аллеями и скамейками. В городе сформировалась традиция. Все молодые пары устраивают свадебную фотосессию у беседки. На террасах возле ротонды часто проводят много общественных, государственных праздников, митинги и много прочего. Незаурядное, даже сакральное название «Мертвовод» сохранилось еще до наших дней. Тот, кто, путешествуя степью, встречает пропасть среди голой степи, гранитная бездна в кристаллическом щиту.
Более правдивым видится понимание этимологии незаурядного названия древней реки Мертвых Вод, как места, по которым ввели древние скифы к местам вечного источника. Река Мертвовод встречается в летописях Самуила Величка, как одна из стоянок в походе на Очаков Запорожской Сечи. Существуют народные предания, что река Мертвовод получила свое название после битвы казаков с турками, тогда, когда даже речной воды не было видно за телами убитых врагов и погибших защитников родной земли. Бачите той самий продукт відеошколи, про який йшла мова. Розкажіть, це яка група і як ви вибирали місця, от локації для того, щоб їх передати, показати нам. На відео була наймолодша група в кінці. Наймолодша. Та вони знімали і виступали, і виступали акторами. Тобто, угу. Да, а на початку це була середня наша група, яка працювала, яка була в відеосюжеті. Локації допомагали вибирати місцеві, вона розповідала, ми шукали історію, угу. Місцеві підказували, куди краще піти, що краще зняти. Ось у нас ще це один з продуктів. У нас інший продукт – це буде виставка, вона буде пересувна, і ми сподіваємося, що це буде робота дітей, тому що ми їздили на екскурсії. У нас uh-huh. була екскурсія в Актове, в Трикратський ліс, і також ми поїхали на таке місцеве озеро Баласне. Ось, і діти знімали різні фотографії. У нас буде місцева виставка, як буде пересуватися школами-учасниками проєкту. Коли ми можемо вже побачити цю виставку? Ну, я думаю, скільки вона буде тривати? Тривати вона, я думаю, близько 2 тижнів, але вона буде переїжджати. В Миколаїв ми очікуємо її відкриття десь в кінці жовтня. Да, до речі, це другий етап. Діти ще можуть зробити свої власні проєкти. От учасники нашого проєкту, де вони можуть виграти фінансування до 5 тисяч гривень. Так, ішла мова от про цей грант. От я хотіла запитати, от як справа. Тобто ще варто зробити ще якийсь один проєкт для цього? От давайте пояснимо. Вони можуть. Пояснимо. Тобто так. Вони ще навчилися під час нашого проєкту, вони навчилися цим навичкам розробляти свої власні проєкти. В них буде така можливість це зробити. Угу. І вони можуть розробити свій проєкт, пов'язаний з фототуризмом, наприклад, з доступністю, яку тему теж ми розкривали, або з іншими якимись культурними аспектами, угу. культурно-історичними. Ось. І вони, якщо виграють фінансування, вони потім її реалізують проєкт і презентують нам в жовтні. Тобто ми всіх дітей знову будемо збирати угу. в жовтні на базі університету Чорноморського, університету імені Петра Могили, де ми будемо розповідати про далі трошки глибше про ті аспекти, з якими ми працювали. І також вже буде відкриття фотовиставки, яка вже буде присутня в її школах угу. до цього. Тобто чекаємо жовтня. Так. З нетерпінням чекаємо жовтня. Ви казали ще номінації блогінг і екологія. Давайте про них розкажіть дещо. Так. Як справа? Блогінг, так, дуже цікаві. Вони вчилися, як писати текст, як угу. від заголовку до основної частини, де краще розміщувати їх, що буде привертати увагу. У нас також був курс по соціальним мережам, про фейкам в новинах. Про, що важливо дуже. Також, та, так, особливо сьогодні. Для дітей, щоб вони угу. розуміли і перевіряли джерела. Був курс по соціальним мережам, де вони дивилися на різні аспекти їх, розробляли свою власну соціальну мережу. Також курс був по брендингу, тобто вони намагалися щось подати в правильній перспективі, щоб воно привертало увагу. Ну, у нас, як я сказав, у нас було і психологи працювали, наші студенти, і журналісти, і соціальна робота, uh-huh. і екологи над цим проєктом. Ну, дуже багато таких з різного боку було подій. Ну, ще хотів б зазначити, що Вознесенщина і Вознесенська дуже, це був такий перший наш крок. Вони, в принципі, дуже багато локацій цікавих є для туризму. Є на що подивитися, да, куди так. зазирнути. Uh-huh. Uh-huh. Ну, і Вознесенськ може виступати таким центром, куди можна приїхати.
поїхати, можливо, зупинитись і вже там один або два дні подорожувати в ті локації, які є поряд. Тому що вони, в принципі, не дуже далеко від Вознесенського. Вознесенське дуже комфортне місце, нас дуже класно зустріли, допомагали в проведенні проєкту на всі наші такі нюанси, скажімо так, всі йшли на зустріч. Ось ви таким чином по-новому розкрили Вознесенськ. Для тих, хто не був, хто не бачив, не знав, чи будете ще відкривати якісь нові місця? Так, спробуємо. Так? У нас є певні такі ідеї, тому що проєкт також Олександр Вікторович Пранкевич, це директор Інституту іноземної філології, є певні ідеї таки поділитися нашим концептом, нашими напрацюваннями з іншими країнами. Наприклад, з Іспанії. Тобто можливо, виходимо на міжнародний рівень, правильно? Так. Да. Можливо, в подальшому вийдемо на цей рівень. І в гранті, хотів би зазначити, що це ми отримали грант від посольства США в Україні, відділу преси, культури та телебачення. Тобто також ми будемо співпрацювати з різними іншими міжнародними організаціями, структурами, щоб поширити знання, які ми тут набули, тому що концепт цікавий. Це медіа, да, доступність, така інклюзивність цього, і також регіональні такі громади. Да, коли зазвичай зараз така тенденція їхати в такі невеличкі місця, може відпочивати, так, щось там шукати. Так, це тенденція, правда. Відкривати з нових якихось сторін, боків. Ну, все, що ми робимо ще й для дітей. Які емоції, які коментарі були дітей по завершенню? От буквально вчора. Думаю, ви ще їх пам'ятаєте. Так, ще пам'ятаю. Так. Діти плакали, що було не дуже хотіли. Неочікувано. Да, особливо молодша група. Вони були найбільш такі активні в всьому. І спортивні там змагання, і от відео, і ще дуже вони під кінець проекту навчилися допомагати або почали допомагати не одному, що дуже було так емоційно пронання для нас, організаторів, тому що діти були зовсім різні, з різними потребами, і у нас було не дуже багато часу. 6 днів це мало також. Да, і з тією насиченою програмою ми намагалися зробити, щоб вони потоваришували, щоб вони могли допомагати, розуміли один одного потреби і допомагали нам в організації. І думаю, ми на це вийшли. Ну, емоції були дуже позитивні. Всі були дуже задоволені, вони чекали, вони хотіли розходитись, чекають далі вже проїзд в Миколаїв того літа, і що, якщо було, навіть якщо вони були втомлені під час 6-го дня, тому що ми прокидалися, у нас був завтрак, сніданок о 8-й годині з усіма, з місцевими, і з такими, це досить таки рано на канікулах для дітей. Але тобто всі приходили... поєднували з місцевими і разом починали день сніданок? Так, ой, разом, да, і вони деякі місцеві залишалися ще і на вечерю з нами, тобто майже і питали, чи можна вас заночувати. Так, було трошки вже неможливо, але вони майже весь день з нами проводили. Тобто, і ми подружилися, робили... Так. Ну, а складнощі якісь були? Труднощі. Ну, те, що місцеві не змогли переночувати, зрозуміло, так. Ще що було. Труднощі – це питання доступності туристичних місць, все, що відкриває, це відкрите питання. Це наші дороги також. Ну, це до нас не стосується. Я знала, що ви про це скажете. Так, але я сподіваюся, що це буде вирішуватися. Ну, в принципі, я думаю, немає нічого неможливого. Якщо людина хоче кудись поїхати, це можна організувати. У нас були такі технічні певні моменти, вони в будь-якому проєкті відбуваються. Таких непереборних труднощів, я думаю, не було. Тобто, якщо було бажання нам поїхати на певну локацію, то ми шукали способи це зробити, нам люди свої назустріч. Тобто, таких чогось такого надмірного не було. Ну, такі були цікаві труднощі, навіть кажу, цікава позитивна втома. Отож, я так розумію, чекаємо жовтня, чекаємо виставки, чекаємо грантів і чекаємо другого етапу. Дякую вам, Дмитро Сай, координатор проєкту «Був», який відбувся в Вознесенську. Це було вперше. Дуже багато позитиву, я навіть бачу, до сих пір світяться ваші очі. І хочеться вам подякувати за таку добру справу. Дякую. Гарного вам дня, приходьте до нас ще, розказуйте про свої справи.